Всім добрий день, а він такий: добрий у нас сьогодні, тому що такий насичений у нас сьогодні суботній день. І ми з вами, отак, непомітно вже і четверта година, і у нас з вами по графіку шахи. Пане Артем, доброго дня. Нас зібралася знову таки наша дружня шахова команда. Треба, до речі, буде поговорити про те, можливо, ми найближчим часом зіграємо з вами. Ви один проти всіх. О, це дуже класна ідея. Тому що я дивлюся, що рівень то у нас зростає, і оця така конкурентна боротьба теж. Ну що ж, ми трішечки потренуємося, а потім зможемо зіграти шахи з самим паном Артемом. Ну, дякую вам за те, що ви нас навчаєте, і ми готові. Дякую. Всім доброго дня. Сьогодні будемо з вами продовжувати вивчати тактичні прийоми, ознайомлюватись. Деякі, можливо, з вас вже з цими прийомами сталкувались в своїх партіях, деякі, можливо, вивчали, але все одно це корисно, тому що, ну, це ті хитрощі, завдяки яким шахісти обігрують своїх суперників. Так, ми з вами останній був у нас відкритий шах. Далі ми йдемо, і у нас буде подвійний шах. Подвійний шах. Хто знає, що таке подвійний шах? Так, Соломія? Подвійний шах – це коли одночасно на короля нападають дві фігури. Правильно, молодець. Так, це дійсно. Коли в певний момент партії дві фігури одночасно нападають. Ось, ну і зараз, перш ніж з вами проходити ці завдання, зараз я вам покажу ситуацію. Ну, наприклад, ось така там проста ситуація, що коли, наприклад, ну, нехай буде ось така ситуація. Ось, коли звичайний шах іде, ось, звичайний шах, білі напали на короля, то при звичайному, під час звичайного шаху треба дивитись, які є варіанти способу захисту від цього шаху. Найголовніший спосіб – це завжди треба подивитись, чи можна бити, так? В цій ситуації тут можна побити слона. Звичайно, треба ще дивитись, чи вигідно бити. Наприклад, тут у чорним вигідно бити. Якщо б, наприклад, ось така ситуація, там пішак захищає слона, то, звичайно, тоді чорні подумали б, та ні, тура краще, ніж слон, тому ми не будемо бити. Тому перший варіант – можна бити чи не можна. Другий варіант – це перекритись. Наприклад, в цій ситуації можна перекритись. Ну і третій варіант – це вже королем. Можна втікати чи не можна? Ось. Ну і зазвичай шахісти завжди, коли там шах, вони думають про ці три варіанти і намагаються обрати найкращий, який вони думають. Ось. Ну а тепер дивіться, якщо ось така ситуація, зараз трішки зміню позицію, нехай буде ось така ситуація, то в цій ситуації... Ось так. В цій ситуації білі роблять подвійний шах. Так от, коли подвійний шах, бити не вийде, тому що дві фігури одночасно атакують. Тобто ось тут слон під ударом, тура під ударом, але вони одночасно атакують короля. Перекритись неможливо. Слон може перекритись, наприклад, тільки від тури. Пішак може перекритись тільки від слона. Але це не рятує короля від шаху. Єдиний момент – це тільки втікати королем. Так от, якщо є куди втікати, це добре. Якщо немає куди королем втікати, ну тоді може бути мат або вже дуже близько до мату. Так, ну ми повертаємось, подвійний шах. Зараз будемо з вами
Розбиратись. Так. Задача номер один. Ми граємо за білих. Ми граємо добрий день, добрий. Так, ми граємо за білих. І тут у нас є дві тури і слон. Причому ця тура на D1, вона дивиться якраз на короля. Якщо ми відступимо слоном, буде автоматично шах. Тобто це відкритий шах. Пам'ятаєте, якщо ми так підемо слоном, наприклад, на C3, відкритий шах, ми з вами проходили цю тему. Але якщо ще слоном зробити шах, буде подвійний. Зараз ви будете відповідати, я тільки поставлю одне запитання. Дивіться, ви здогадались, що можна зробити подвійний шах, але їх тут два. Тут два подвійних шаха. Ваша задача – знайти найкращий подвійний шах, тому що один сильніший, ніж інший. І ваша задача – подумати. Так, добре, Соломія. Я вважаю, що потрібно ходити, напевно, все-таки на А5. На А5. Угу. Добре, зараз хочу інших послухати. Так. Так, тут хлопчик, не знаю, як звати. Так, а скажи, як тебе звати? Я щось забув, я пам'ятаю щось. Ілля. Ілля, так? Ага. Ну, давай, Ілля, який ти хід маєш? Моя слону. Так. Ну, тут слон А5 чи слон Ж5? Ж5, думаєш, сюди. Угу. Добре, ну зараз ми розберемося. Так, Валентина, так? Так. Я думаю, треба походити слоном на А5. На А5, добре. Ліна? Я спершу подумала походити на G5, щоб, якщо що, навіть відібрати пішака, але я походила би на А5, тому що тут вигідніша позиція. На А5, добре, тобто більшість голосує за... Ну і давайте зараз ще хлопець Слава, так? Славко? Так? Я теж думаю, що треба походити на А5. Тому що король може походити на C7. Не може походити. Ну, якщо ми так походимо. Так, так. Соломія, ну ти хочеш щось додати? Так? Я думаю, що це сестричка Соломії, так? А, сестричка Соломії. А як тебе звати? Давай знайомися. Ага. Так, мене звати Яся, просто я на акаунті своєї сестри. Сестра, це інша Соломія. Я просто дивлюсь, що ви дуже схожі, сестри. Я щось не одразу. Я думаю, що треба ходити на Ж5. На Ж5. А чому сюди? В чому різниця? Яся, як ти думаєш, в чому різниця? Тому що, якщо він відійде, то можна поставити шах ладьєю. Угу. Ну, добре, дивіться. Після того, як ми відступимо слоном, у нас тура D1 буде по вертикалі D атакувати, тура на E1, звичайно, вже була відкрита. А тепер дивіться, якщо ми подивимось, то ось ці 4 клітинки будуть під ударом. І якщо ми підемо слоном на А5, ми ще під удар візьмемо клітинку С7. Тобто в цьому випадку у короля не буде ходів. Це буде мат. Ось в чому різниця. Якщо ми підемо на Ж5, то король ще зможе втікти. Тобто чорні ще тут врятували короля, і у них тут ферзь все ж таки є, і вони можуть ще цю партію виграти. Так, рухаємось далі. Позиція номер два. Дуже цікава ситуація. Партія тільки розпочалась. Останній хід ми бачимо, що чорний слон якось опинився на F3. Скоріше за все, він побив нашого коня. Тобто наш кінь тут стояв на полі F3, слон на G4 побив, і чорні в цей момент
сподівались, що білі поб'ють слона чи ферзем, чи пішаком, ну і далі чорні будуть виводити свої фігури. Але, подивіться уважно, ферзь дивиться на короля, і у білих з'являється нагода зробити подвійний шах. Так, Соломія? Я вважаю, що краще походити все-таки конем на D6. Сюди? Так, сюди. Тому що якщо походити на на F6, тоді там буде розмін після того, як король відійде. Тобто ти думаєш, кінь D6 краще. Угу. Добре, Ліна? Якщо походити конем на шість є, то там можуть нас забрати і пішак, і кінь. Поле Е6, кінь не може піти. Він може піти чи на F6, чи F. F. Тож нас можуть там забрати. Але тут навіть більше, але ми нападаємо і на коня, і на короля. А якщо ми підемо на 6D, то ми тільки на короля нападаємо. Але тут можна навіть сказати якоюсь мірою навіть гірше, тому що якщо піти на 6F, ми забираємо у короля клітинку, яка 7D. Так, тобто давай, Аліна, який в тебе варіант? Яка відповідь? На 6F. Кінь F6. Кінь F6. Добре. Так, Славко. Тебе який варіант? Я думаю... Ой. Угу. Зараз я думаю, що треба походити конем на 5, на S5, тому що на коли ми поставимо шах королю, він піде на 7D. А коли кінь буде на 5C, він не дасть цього зробити. Угу. Але зверни увагу, якщо конем піти на C5, буде шах тільки від ферзя. А якщо шах тільки від однієї фігури, то цю фігуру можуть побити, якщо вона під ударом. Тому кінь C5, чорні просто забирають ферзя. Так, Дмитро, в тебе який варіант? У мене такий варіант. Кінь на D6. Щоб напасти на короля, а потім ферзем На кінь D6 король відступить. Угу. А потім ферзем іти в атаку? Так. План такий. Добре. Так. Соломія, ти не відповідала? Я відповідала, але я змінила своє рішення. Правильна відповідь F6, тому що так буде мати. Кінь F6. Так. Це дійсно правильна відповідь. Ліна, здається, казала. Яся, ти щось хотіла додати? Так? Я теж думаю, що треба на F5. Так, кінь F6. Тобто тут є подвійний удар і на F6, і на D6. Головна різниця в тому, що після кінь D6 король може відступити. І тут позиція чорних тримається. А кінь F6, ми атакуємо поле E8, поле E7 і поле D7. Всі ці три поля під атакою, а це подвійний шах. Тобто король не може втікти, і це буде мат. Бачите, який незвичайний мат. Не дивлячись на те, що і ферзь, і кінь буде під ударом, але вони одночасно роблять шах. Так, позиція номер 3. Це вже більш складна позиція. Тут мат в 3 ходи.
Якщо ви тільки що вирішували мат в один хід, тут в три ходи. Тут так само буде подвійний шах. Один із трьох ходів. Ще тут буде жертва. Білі тут будуть жертвувати фігуру першим ходом. Вони пожертвують фігуру для того, щоб заманити чорного короля під подвійний шах. І третім ходом вони вже поставлять мат. Тобто, бачите, тут така комбінація, що треба прорахувати. Ви думаєте, я там зроблю перший хід, чорні відповідають. Потім я роблю другий хід, чорні якось відповідають. І на третій хід я вже ставлю мат. Ну, спробуйте прорахувати. Яся, ти вже прорахувала? Хочеш відповісти? Я знаю, що мат в два ходи, але я не впевнений, що це мат. Ну, давай подумаємо. Давай, кажи. Ходити на G8. Ферзь G8. Жертвуємо ферзя, так? Так. Ну, король чорних змушений бити. Що далі? А далі слоном на E6. На E6. І це буде подвійний шах, правильно? Ну, тобто слон і тура, вони одночасно будуть нападати на чорного короля. І у чорного короля буде єдина відповідь. А потім походити ладьою на G8. І що це буде? Мат. Ну, Яся, молодець. Ти вирішила дуже непросту задачу. А Ліна і Соломія, у вас такі ж відповіді чи інші? Якщо мені такі, така сама відповідь. Ну, молодці тоді. Тому що я не був впевнений, що, ну, взагалі, що, можливо, хтось з першого разу вирішить, що так швидко вирішите, то молодці. А в чому тут складність задачі? Ми жертвуємо ферзя. Все ж таки жертва ферзя – це завжди несподівано, і це велика відповідальність. Тобто ми віддаємо ферзя, якщо щось піде не так, то щоб без ферзя будемо продовжувати гру. Так. І дійсно, жертва ферзя для того, щоб короля заманити на одну вертикаль з турою. Тепер робимо подвійний шах і турою мат ставимо. Супер! Давайте рухаємось далі. Позиція номер 4. Це більш легка задача, але тут треба вам знайти правильний подвійний шах. Тут буде два подвійних шаху, і ваша задача поставити тут мат в два ходи. Якщо ви знайдете правильний подвійний шах, то другим ходом у вас все вийде. Так, Валентина, так? Я хотіла спитати, ми чорними ходимо? Що-що? Ми чорними ходимо? Щось я не зрозумів питання. Чи чорними ходимо? А, чорними, так, чорними. А, дивіться. Так, дякую. Так, ну, дивіться, тут є вам підказка. Тут написано, чий хід. А ще другий момент, ми з боку чорних. Бачите? Тобто, якщо ми так граємо, ось чорні фігури ближче, як до нас. Так, Ліна, хочеш відповісти, так? Я б походила би на 4G. Так, подвійний шах, так? Так, подвійний шах. Якщо король відійде на першу клітину 1H, то ми можемо просто підвести слона і а я тут не буде мату. Тут мат два ходи є. Тобто тут є два подвійних шахи, і ваша задача зрозуміти, який правильний. Ну, щоб зрозуміти, треба продумати ще на хід вперед. І краще походити на знайти F3. Мат. На F3 краще. Можливо, я поки підказувати не буду. Просто чи є тут мат?
Там можна напасти на туру і, якщо що, навіть на дві тури. Можна, навіть можна, можна. Можна і... а потім... І побити потім... можна туру, тільки мату не буде. Ну, там потім. Потім потрібно подумати. Так, добре, послухаємо інших. Дмитро? Я думаю, у мене була така ідея, що треба походити спочатку по ним на Е, як вона казала, і у нас буде зразу оце. Буде подвійний шах, король відступить на H1. І що далі? Я знаю. Ось в цьому і питання. Треба продумати на два ходи. Так, Соломія. А то дійсно, як казала Ліна, з самого початку на G4 потрібно ходити. Ага. І... це буде подвійний шах. І коли король підійде туди, ми ставимо мат на F2. Кінь F2. Правильно? Дійсно. Тобто тут мат буде кінь ставити, а слон буде допомагати. Слон якраз цю діагональ буде прострілювати, і поле H2 якраз він буде атакувати. Так, Славко, Ілля, у вас інші відповіді чи такі ж самі? Ні, я ось хотів сказати, як Соломія. Така ж сама відповідь. Ілля, в тебе? Мені така ж сама. Ага, супер. Так, це правильна відповідь. Раз і два. Угу. Так, і що у нас? Остання позиція. Ми тут граємо за білих. І у чорних король у небезпеці, тому що він погано прикритий пішаками. І тут у білих є варіант, як це використати. Ну і так само закінчити партію матовою атакою. Так, Ілля, ти вже хочеш відповісти? Ладінь, яка стоїть на F1, походити на F1. Шах зробити? Так. Да. На G1. Так, да. Робимо шах. У чорного короля єдина відповідь на H8. А потім другий ладінь на... С8. Сюди, на С8. Так. І таке питання, чи можуть чорні побити цю туру? Чи не можуть? Ілля, як ти думаєш, чи можуть чорні побити цю туру, коли ти на С8 поставиш, чи не можуть? Не можуть? Не можу. А чому не можуть? Ура. Этот... Конь і слон. Ти запропонував дуже цікаву відповідь. Просто я хочу уточнити в тебе, чи бачиш ти все, що тут на дошці відбувається. Так, добре, давайте інших послухаємо. Так, давайте тут хлопець, який не відповідав ще. І... Ян? Як тебе звуть? Ілля чи Ян? Ілліан. Ілліан. Ага, добре. Я думаю, що спочатку походити ладьою на F1 на G1. Шах. І король пойде на H8. G8. Угу. А потім відвести ладью на C. Ну, на 3C, на C1. І тоді слон буде нападати на ту поле. Так, але ж слона можуть побити. Бачиш, тут тура спеціально стала біля слона. І якщо дати їй змогу, вона одразу його з'їсть. Варіант цікавий, але... Так, ну давайте... Так, Соломія... Дійсно, як з самого початку казав Ілля, потрібно ходити на G1 ладьою, а потім іншою турою на C8.
І чи можуть чорні побити туру? Чорні не можуть побити, тому що тут подвійний шах слоном і турою. Так, ось в цьому. А хитрість в тому, що тут дійсно подвійний шах. Так, тут ще, ну, Ілля, ти вже відповідав, я зрозумів. Ліна, в тебе такий же варіант? Ні? Я забула про це правило і думала походити туру, яку ми на 1G походити на 8G, якщо її заберуть, то ну, все равно якось там потім. Ну, якщо так, то король поб'є, щоб не стояти під так. слоном. Так. Тобто, взагалі, це невигідно. Невигідно ось так стояти королем під фігурами. Ми з вами розбирали відкриті шахи. Там, наприклад, тура може будь-куди відступити і буде шах. Просто чорним тут діватись вже нема варіантів. Ось, тому король сюди стає, ну і білі дійсно ставлять дуже гарний мат, тура C8. Так. Молодці. Славко, а ти що хотів? Теж щось хотів додати? Ні, я забув руку. Так, молодці. Ну, тобто, дивіться, бачите, що подвійний шах – це завжди небезпека, дуже неприємно отримувати, тому що тут треба сподіватись тільки на порятунок. Тобто, король сам повинен на себе розраховувати. Якщо він не зможе врятуватись, то вже все, буде кінець. Хоча не завжди подвійні шахи будуть такими небезпечними. Тобто інколи подвійний шах – це просто шах, король відступає і все. І гра може далі продовжуватись. Так, ну давайте тоді подивимось, що там у нас далі. Подвійний шах. Так, далі у нас називається знищення захисту. В принципі, назва теми говорить сама за себе. Фігури, які там нам заважають вести атаку, наприклад, на короля, які щось серйозне захищають, то нам вигідно їх бити, інколи навіть віддавати більш сильні фігури за більш слабкі. Проте ми отримуємо потім, там через декілька ходів, щось більше. Можливо, там нам вдасться поставити мат. Так, ну і давайте розбиратись. І так, позиція номер один. Ваша задача знайти, яка чорна фігура заважає білим вести атаку на короля, і що можна з цією фігурою зробити. Так, Соломія. Тут не можна ніяк відволікти коня, тому його треба просто вбити. Угу. А саме турою на Е1. Так, ну, наприклад, ти б'єш, чорні б'ють, і для чого тоді це? Тоді ставиться мат на G7. Ага, якою фігурою? Королева. Правильно, супер. Так. Тобто слон на B2, ферзь з поля G3, вони одночасно атакують пішака на G7, і тут чорний кінь їм заважає це зробити. Тому йде ось така прямолінійна ідея, просто побити цього коня, і тоді можна ставити мат. Так, супер, це правильно. Раз. В цій ситуації чорні бачать, що їм мат, тому вони якось блокують нашого слона. Тобто так, ми мат не ставимо. Але що ми можемо тут виграти? Так, Ліна? Можна виграти королеву. Правильно, так. Тобто мат не ставимо, ну суперник помітив. Але б'ємо королеву, і у нас тепер серйозна перевага.
Так. Наступна ситуація. Хочу сказати, що тут ситуація більше підходить не знищення захисту все ж таки, а скоріше відволікання. Дивіться, білі дуже хочуть проскочити пішаком і перетворити на ферзя. Якщо вони зараз підуть, то чорні з великим задоволенням підуть на розмін, і білі одним слоном мат не зможуть поставити. Це дуже мало. Тому в цій ситуації треба подумати, а що ж з цим слоном придумати, щоб він не заважав цьому пішаку. Так, Ліна? Я спершу подумала те, що можна походити слоном на 7Е, він, ми його забираємо, або він нас забирає. Якщо він нас забирає, то ми можемо вже продовжувати партію. Ну, ми можемо тоді пройти пішаком, правильно? Угу. А якщо, ну, просто тут цей слон чорнопольний, він має дуже мало ходів. Тобто у нього варіантів тут що, побити або відступити на ці дві клітинки. Тут король його поб'є. Тому це дійсно, це правильна відповідь. Слон є 7. Ну і хочу сказати, що цей пішак, він дійде до кінця, у білих з'явиться ферзь, ну і тут нескладно ферзем проти слона виграти партію. Так. Ілля, в тебе такий же варіант? Так, такий же, молодець. Так, ну я зрозумів, що скоріше за все у всіх такий же варіант. Просто тут мала кількість фігур, тут ідей не так багато. Тому так, відволікаємо слона і проводимо пішака. Супер. Так, ось це цікава ідея. Ваша задача, подумайте, як тут білим, кого треба побити, щоб напасти на мат, створити серйозну таку загрозу. Так, Соломія. Ну, дивіться, по F7 це той пішак, так, і так, і на нього нападає кінь, так? Угу. Він нападає, він зробить спілку. Так, якщо ми одразу поб'ємо, що чорні будуть робити? Якщо зразу, то захистяться слоном, який на H5. Угу. Вони можуть побити, дійсно. Тому треба бити слона королевою на H5. Так, і якщо кінь поб'є, ми робимо вилку. Угу. Так, таке питання, чи вигідно нам це? Чорні врятують ферзя. Вони можуть тут врятувати. Наприклад, вони відступлять на поле C7. Ми поб'ємо туру, правильно? Так. Тобто ми виграли туру, пішака і слона, а віддали ферзя. А якщо кінь не буде бити, тоді все одно ставимо вилку. Ні, ну я зрозумів. Просто хочу сказати. Ні, тоді не буде сенсу. Якщо кінь не буде бити, тоді не буде сенсу ставити туди коня. Угу. Ну, хочу сказати, що цей варіант, він тура, слон і пішак, вони коштують якраз як ферзь. Тому це можна прирівняти до розміну, тобто рівноцінного розміну. І тут гра буде продовжуватись, і ну, шанси приблизно 50 на 50 у сторін. Так, далі. Ліна, який в тебе варіант? Я подумала так само. І я так подумала, трішки так порахувала те, що ми, в принципі, у вигідному положенні.
Тобто тобі подобається цей варіант, так? Так. Угу. Добре. Так, Майкл, який в тебе варіант? А хто це чорна? Що там, фігура? Не зрозуміла, чи що? А що це за фігура? На якому полі? На от цьому. Назви хоча б цифру. Бачиш, тут є цифри. Сім. Сім? Якщо цифра сім, то тут тільки пішаки одні. А я думала, хто це? Ну ти дивись, їх же дуже багато. Тобто найбільше всього пішаків. Так, Майкл, все. Угу, зрозумів. Славко, в тебе який варіант? Я побачив, як поставити мат. Давай. Треба просто слоном походити на сім, на фесім. Одразу, ось так. А що чорні будуть робити? Чорні будуть спасатися на свого короля. Як? Тому що вони не можуть побити мого слона, так як білий кінь стоїть там. Їхній король виходить на D7, і там його з'їдає наш кінь. Так, ну, по-перше, короля не можна бити. Це не по правилам. Такого не може бути. Якщо ви граєте в інтернеті, то вам це не дозволять. Ну, тому що короля не можна залишати під шахом. Тобто, якщо йде шах, обов'язково треба рятувати короля. Якщо порятунок неможливий, це мат, партія закінчується. Тобто немає такого, що в партії там побили короля, там партія чи продовжується, чи вона не продовжується, такого немає. Дивись, якщо ти б'єш слон F7 і у короля немає порятунку, це буде мат. Але таке питання, чи дійсно тут немає порятунку у чорних? Ось це, хто тут стоїть? Слон. Він не може врятувати свого короля? Може. Ось це якраз головний захисник. Так, ну добре, Соломія, напевно, здогадалась. Так? Це другий варіант. До речі, він кращий для того, щоб, ну, щоб відволікти слона, тому що це відволікання. Як ти будеш відволікати? Коли слон піде на F7, і єдиний вихід з'їсти слоном, так. А потім конем ходимо туди ж на F7. Так, а тепер це може король. А тепер король може побити коня. А, точно. І тут чорні на фігуру більше виграли. Так, ну давайте Ліну послухаємо, а потім я вам дам підказку. Так. Я думала те, що у нас стоїть ще один слон на сі. Я думала їм якось користуватися, і потім я прорахувала те, що походити королеві, напасти на слона. Напасти він, в принципі, вже нападає. Побити. Побити. Так, кінь побіє. Побити. Ми давимо на пішечка. І якщо навіть ми десь там будемо на нього нападати на пішечка, то вони вже відразу ж зрозуміють, що ми нападаємо на нього. І будуть вже або захищатися, або відступати. Я думаю, те, що вони будуть відступати на 7 ді. Але у нас він захищений конем, тобто вони туди не будуть ходити. Значить, ми ж туди походили, кінь на нас нападає, ми так, Ліна, давай так. Нашого слона, який стоїть на 1-сі, ходимо. Нападаємо на коня на G5.
І ого, далі вже. Так, і далі вже там так, Ліна, я щось втратив цей зв'язок між твоїми ходами. Ти першим ходом пропонувала на H5 побити, правильно? Так. Так, кінь б'є H5. Що далі? А вони ж забирають. Ну, кінь H5, так. H5, вони заберуть. Значить, можна походити з слоном, який стоїть на 1. Сі, походити на 5. А в чому ідея цього ходу? Те, що ми нападаємо на коня. А кінь же на H5 стоїть. Слоном ми нападаємо на коня. А... Як? На коня ми не нападаємо, він на H5 стоїть. Слон, і він можемо побити коня і потім стати. Так, дивись ще раз, Ліна. Ферзь H5, кінь H5. Кінь стоїть на поле H5. Слон G5 ні на кого не нападає. Ось в чому річ. І ще такий момент. Все ж таки, ми йдемо на жертву. Якщо ми ж поставимо його на 5. На п'яту точку, то він же ж буде потім нападати. Як слон буде нападати, якщо кінь буде тут стояти? Ось. Так ми ж першим чергу походимо слоном. А, одразу, так. Одразу слоном, а потім вже королевою. Наприклад, чорні б'ють ферзя і? Вони його б'ють, ми ставимо королеву. Давимо яку? На пішечка. Так, стоп, як королеву? Королеву ж побили тільки що. Я просто щось не зрозумів. Я думав, ти одразу хочеш бити. Тепер, якщо ти не хочеш бити слона вивести, то я поб'ю. В принципі, чому б ні? Я не знаю. Така королева на дорозі не валяється. Це найсильніша фігура. Так, ну і хочу сказати, що жертва найсильнішої фігури все ж таки потребує точного розчоту, щоб все було точно і не так просто віддати ферзя і продовжувати партію, там просто фігури виводити. Просто виводити фігури – це корисно, але ну, не тоді, коли ми йдемо на такі серйозні жертви. Так, я тут бачу, є нові руки. Іліан? Я думаю, що пішаком на G2 походити на G4. Хід цікавий. Врятувати ферзя, прогнати слона. А що далі? Бити слона і ставити вилку на слона і на ладью. Бити чорні так само поб'ють, буде розмін. Угу. Так, ну щось ви пішли вже іншим шляхом. Так, ну давай, Славко. Тут все ж таки білі можуть зіграти на мат. Так. Ми ставимо королевою, б'ємо його, їхнього слона на H5. Потім ходимо конем на F7. Ну, ферзь відступає. Я не знаю. Слоном на F7. На F7. На F7. І що це буде? Слоном. Король піде на 7D, і це буде шах, і там його приб'є кінь. Але ж короля бити не можна. Ну, як це? Ну, ось так це. Наприклад, зараз покажу. Зараз покажу ситуацію. Ось я роблю шах королю. Правильно? Ну, да. А тепер? Я не можу залишити короля під шахом. Мені не дають. Мені показують.
ось король, король під шахом, не можна робити жодного ходу. Я не можу залишити короля під шахом, тому що це не по правилам. Ти правильний варіант назвав, тільки після ходу слон F7 гра закінчується, тому що це мат. Все. Якщо немає порятунку від шаху, це кінець. Не можна ще королем кудись ходити, щоб його побили. Просто все, гра закінчилась. Так, Яся, що ти хотіла сказати? Я думаю, так само, як і Славко. Молодці, здогадались. Хочу сказати, що це, ця ситуація, вона не така складна. У вас такі труднощі визвали, не знаю чому. То дійсно, білі хочуть поставити мат саме слоном побити, але захищає слон. Тому білі йдуть на жертву ферзя. Ну так, жертва ферзя – це багато, але мат ще, ще краще. Тому ось така комбінація. Так, давайте ще дві задачки у нас. Так, тут хід чорних. І нам тут кажуть, що така цікава ситуація. Дивіться, ми нападаємо на туру і нападаємо на коня. А білий ферзь один. Він і захищає туру, і захищає коня. Можна сказати, що він перевантажений. Тобто одразу дві фігури він захищає, а ми атакуємо. І це погана ситуація для білих. Погано, коли фігури ось так перевантажені. Ось і таке питання, як нам за чорних це використати. Так, Соломія? Спочатку ходимо слоном на G5, з'їдаємо коням. Якщо білі поб'ють? Якщо білі поб'ють, а їм потрібно бити, тому що навіть якщо вони не поб'ють, ми все одно підемо цим турою на D4. Угу. Навіть якщо королева не буде бити, тоді все одно вона не зможе нас з'їсти на D4, тому що це зв'язка. Так, тут це правильна відповідь. Так, молодець. Тут головне розуміти, з якою фігури треба почати. Чи бити нам спочатку туру, там, наприклад, якщо білі б'ють, то ми потім коня з'їмо, на коня більше виграємо. Чи ми б'ємо коня, якщо білі б'ють, то ми потім туру. Саме в цій ситуації краще побити коня. Тому що якщо ми почнемо з тури, то у цього коня буде дуже неприємний шах. Бачите, тут зв'язка. Пішак побити не зможе. А кінь, до речі, буде нападати тут на короля, ферзя і туру. Ось. Тому тут дуже важливо побити спочатку коня, а білі б'ють тут туру. І таке питання. Нам шах. Треба бити туру. Чим краще побити туру? Славко, ти хочеш? Давай. Треба побити туру турою. Турою, так, добре. Ілля? Тебе мені варіант? Така ж ідея. Добре. Ліна? Якщо ми походимо королевою, то вона дорожче коштує, а якщо трою, то вона коштує більш клева і буде краще. Ти думаєш так само, турою? Добре? Так. Так, ну хочу сказати, що турою це не найсильніший хід. Якщо ми поб'ємо турою, то білі зможуть побити слона, який без захисту залишився. І партія продовжується. Дивіться, у білих навіть на пішака більше буде. Дмитро, чим треба бити? Так, Дмитро, щось не чую. На жаль, інтернет у Діми поганий. Я навіть вимкнути йому не можу. Ага, щось. Звук не можу вимкнути. Так, а Ілліан? У нього виходить? О! О, ага. Діма, все, вийшло. Так, я хотів бити слоном на D8. Добре, слоном краще, у нас на слона більше. Ілліан, а ти чим хотів побити?
Я думаю, що треба побити ферзем. І це правильна відповідь. Саме ферзем краще побити, тому що ферзь буде захищати слона, а слон, він все ж таки дуже класно стоїть. Він тут і на ферзя нападає, за ферзем король, тому тут чорні ще виграють. Або ферзя, або туру, якщо білі так будуть намагатись врятувати. Правильно, ферзем – це найкращий хід. Так, остання ситуація. Нескладна ситуація. Тут у білих два пішаки. Вони дуже близькі до перетворення. Чорні намагаються тут і короля підключили, і слона намагаються якось не дати їм пройти. Але пішаки все одно. Один із пішаків може перетворитись, і ферзь залишиться у білих. Таке питання. Як це білим зробити? Щоб отримати ферзя. Так, Соломія? Взагалі не важливо, яким пішаком перше ходити. Дивіться, якщо пішак, будь-який, ходить наверх на одну клітинку, він перетворюється логічно, що на ферзя. Угу. Король автоматично його з'їдає. Ну так, якщо білий пішак якийсь піде, то звичайно. Питання, яким пішаком? Будь-яким? Різниця є чи немає? Краще D7. D7, ось так піти? Ну, король поб'є. Ну так, і тоді походить F7 на... F8. І цей пішак... І все, у білих тут буде перемога? А ні, треба навпаки. Навпаки. Тому що ходить на F8, а потім вже... Тому що тут слон. Правильно. Тобто тут головна ідея в тому, що пішака на F8 ще слон може допомогти. Тому треба з цього ходу розпочати. Чорний король б'є, і тут вже інший пішак перетворюється. Ферзь залишається, і білі тут перемагають. Так, ну це скоріше задача на тему відволікання. Тобто відволікти короля від захисту, щоб він тут дав можливість пройти одному з пішаків. Так. Угу. Так, ну що, молодці, пройшли цю тему. В принципі, ця тема доволі зрозуміла. Для того, щоб користуватись цією ідеєю, треба створювати загрози. Тобто, бачите, там нападати особливо на мат. Звичайно, що суперники ваші будуть намагатись захищатись, там підключати фігури для захисту, а потім треба шукати можливості, як ці фігури розмінювати, можливо, відволікати. Зазвичай це так працює. Так, ну і нагадую вам, реєструйтесь на цьому сайті і хочу, щоб коли ви тут багато з вас, а ще краще, щоб всі з вас зареєструвались на цьому сайті, ми тут зможемо пограти, називається сеанс одночасної гри. Сеанс одночасної гри, коли я тут зможу один проти вас всіх зіграти. Так, що, на сьогодні все? Якісь питання є? Там руки підняті? Так, у нас є підняті руки. Діма, твоє запитання? Що з Діма сьогодні з інтернетом, Валюш? А як сайт називається? Я скинув посилання в чаті. В чаті я скинув, подивіться, можете перейти. Так, да, одразу можете перейти і потім залишиться. Соломія, будь ласка. Угу. А коли ми будемо проходити завлічення, відвлічення? Я не знаю, як це буде на українці. А, заманювання, відволікання? Так. Ага. Так, я зараз подивлюся в цьому розділі. А, тут є, так. Тут є. На наступному занятті, скоріше. Угу. Все, Діма, ти можеш, вже в тебе включився мікрофончик.
а можна з вами зіграти партію? Я вже давно зареєструвався. І... О, супер! Це класно було б, щоб ви всі зареєструвалися. Ми пограли. Якщо ви встигнете зареєструватись всі до наступного заняття, ми можемо прямо на наступному занятті зіграти. Так, Соломія, ти ще щось хотіла запитати? Я теж ще зареєстрована. Добре. І на ческами, і на відчесні. Добре, молодці, давайте так тоді. Наступне заняття, коли ми будемо розпочинати, я вас запитаю, якщо всі будуть готові, це взагалі дуже легко зробити. Я створю цей сеанс одночасної гри, і ми всі зіграємо. Клас. Мрії збуваються. Ну що ж, пане Артем, вам дуже дякую, вам теж дякую, наші любі. Уже професійні шахматисти, у вас активні мікрофончики, тому ви можете теж подякувати і побажати дякую гарного дня. Дякую за заняття. До побачення. Все, всім молодці. Так, бувайте здорові. На все добре.